За ці роки було написано збірка романсів і пісні на вірші Ганни Гайворонської. Наша поетеса, вона, мабуть, є в залі. Є. Шість пісень і дві нових свято. Тиші сьогодні буде звучати і поцілунок абрикоса. Є така збірка пісні на вірші Семена Бондаря. Дві пісні. Чотири романси і пісні на вірші знаменитої української поетеси Ліни Костенко. Умирають майстри, недумано, негадано, хочеться чуда, і не знаю, чи побачу вас, чи ні. Сьогодні я приглашаю моїх любимих артистів Луганської обласної государственной филармонии для исполнения следующих романсов. Три романса на стихи Лины Костенко, премьера. Исполняет лауреат международных конкурсов, солистка Луганской областной филармонии Елена Босенко. Браво!